Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Два береги річки Збруч з'єднали 50-метровим прапором України в Гусятині на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Такий захід організували до Дня Соборності України. 5 тернополян затримали за продаж наркотиків. У них оперативники вилучили понад кілограм марихуани, амфетаміну, метамфетаміну, МДА та ПВП. У селі Дички Великогаївської громади відкрили відреконструйоване приміщення, де діятимуть фельдшерсько-акушерський пункт і офіс старости. Два береги річки Збруч з'єднали 50-метровим прапором України в Гусятині на межі Тернопільської та Хмельницької областей. Такий захід організували до Дня Соборності України, розповів співорганізатор Ігор Кульчицький. За його словами, участь в акції «Збруч – ріка єднання» взяли близько 7 тисяч осіб. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, на акції були до 5 тисяч людей. Делегації з двох областей зустрілися на мості, який з'єднує Гусятинський район Тернопільщини – та Чемеровецький Хмельниччини, та розгорнули синьо-жовтий стяг. Як це було, Анастасія Чичко бачила. Позаду мене на центральній площі Гусятина студенти Теребовлянського і Гусятинського коледжів. Вони нестимуть синю стрічку, в той час як представники Хмельниччини нестимуть жовту стрічку. І посередині мосту над Збручем ці стрічки вони об'єднають у прапор України. Мар'яна Пушкарьова, студентка Теребовлянського коледжу культури і мистецтв, каже, участь в акції бере вперше. Синій колір нашого прапору символізує два берега України. Нам потрібно об'єднатися цими прапорами на річці. Мені здалося, що це дуже крута ідея, тому я долучилась до цього. До акції долучився тернополянин Володимир Колінець. Він був співорганізатором першої акції «Ланцюг єднання» на Тернопільщині 30 років тому. Рух тоді організовував. Ланцюг злоки від Франківська до Львова, з Львова до Тернополя, з Тернопіль, Рівне, Дубно. Дуже це велика подія була. Дуже великий вплив вона мала на формування свідомості народу. Від центральної площі колона вирушає до мосту, що з'єднує Тернопільську та Хмельницьку області. Тут дві колони зустрілися, обмінялися короваями і об'єднали синьо-жовті стрічки в український стяг. День об'єднання двох берегів Збруча і Західної, і Східної України. Ми одна Україна, і хочеться, щоб дійсно ми були об'єднані і ще приєднали Донбас до себе. Перша, пам'ятаю, була на акції «Злуки» на Збручі між Підволочиськом і Волочиськом. Того року в Гукові, цього року тут, в Гусятині. Після єднання громади Тернопільщини і Хмельниччини повернулися на площу Гусятина. Тут священики Православної церкви України, Української греко-католицької та Української римо-католицької церков відправили молебень. Акцію «Збруч – ріка єднання» на Тернопільщині організовують близько 10 років, каже Ігор Кульчицький, співорганізатор заходу. Це вже традиція, яка склалася між Тернопільською і Хмельницькою області. Такі акції проходять по всій межі – в Шумському районі, Лановецькому, Підволочиському, Гусятинському, така як сьогодні, і Скалі-Подільському. Сьогодні міжобласне відбувається в Гусятині. Ми – приймаюча сторона, бо один рік ми йдемо в гості до хмельничан, наступний рік вони йдуть до нас. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Також на межі Тернопільської та Хмельницької областей у Підволочиську понад 2000 людей створили ланцюг єднання. Потім колона з Підволочиська вирушила до Волочиська, де зупинилася біля могили вояків УПА. Там учасники акції поклали квіти, а священики відправили молебень. Про це повідомив учасник заходу – тернополянин Андрій Савчук. У Тернополі до Дня Соборності та Свободи України провели акцію «Помолімося разом за Україну». У ній взяли участь 150 осіб, каже організаторка, голова Тернопільського осередку Асоціація жінок України «Дія» Ольга Шахін. За її словами, акція відбулася одночасно в 20 містах України та в Кракові у Польщі. Акція розпочалась біля пам'ятника Данилу Галицькому. «Єднай нас єдину велику Христову українську сім'ю, щоб усі люди в Братиславі лишили ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні.
35 учасників народного аматорського хору імені Івана Кобилянського разом із тернополянами виконують пісню молитву «Боже великий єдиний». Через вітер програму заходу скоротили, розповів керівник хору Михайло М'якуш. Незважаючи на те, що погода трошки погіршилася, але ми будемо співати. Дуже велика в них програма, вони хочуть співати, але справа в тому, що дуже холодно і ми трошечки скоротимо програму. Молитву за Україну виконала саморічна Вікторія Стрікоз. Учасники акції взялись за руки, таким чином утворили символічний ланцюг єдності. Десятикласниця тернопільської школи номер 24 Діана Безверхна розповідає, чому прийшла на Майдан. Ми прийшли підтримати акцію в честь об'єднання Західної Української Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Молились за Україну і віддали їй свою шану, щоб ми ніколи не забували, яка була важка історія в нас і яка вона є для нас важлива. Голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія» Ольга Шахін каже, таку акцію в Тернополі проводять другий рік поспіль. Акція проводиться понад 20 містах України, а також у Кракові і Польщі, де є осередки громадської організації Асоціації жінок України «Дія». Чому жінки об'єднують? Тому що чисто символічно, що жінка, вона є оберігом, вона примирює, вона утворює любов. А також ми знаємо дуже велику силу молитви, коли молиться мама. І сьогодні ми хочемо об'єднати всю Україну нашою молитвою. Акція «Молитва за Україну» тривала 20 хвилин. Марія Котенко, Оксана Галієш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, День Соборності в Україні відзначають щороку. 22 січня у цей день в 1919 році відбулося проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. В Україні офіційно День Соборності відзначають з 1999 року. П'ятьох тернополян затримали за продаж наркотиків. Про це повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. За його словами, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Це оперативне відео поліції області. Оперативники управління протидії наркозлочинності поліції області затримали 5 осіб за торгівлю наркотиками. Поліцейські конфіскували майже 4 тисячі доз наркотиків, а також мобільні телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, ваги, магніти. За словами Михайла Демиди, розповсюджував наркотики 31-річний тернополянин через інтернет-магазин, який створив у 2018 році. Залучив три подружні пари, а також інших людей віком від 20 до 35 років. Одну дозу продавці наркотиків збували за 300-500 гривень, каже Михайло Демида. Марихуану, МДМА, метамфетамін, амфетамін ПВП, а також НПР, тобто нові психоактивні речовини. На даний час нашими працівниками відстежується канали надходження тих наркотичних та психотропних речовин. Залучив до своєї роботи активних споживачів, які були його клієнтами його ж магазину. Залучив на правах анонімності, обіцяючи їм захист, нормальний заробіток. Оплата була 100 гривень за одну закладку. Особи, які закладали, близько від 10 до 50 закладок в день, за що отримали по 100 гривень за одну закладку. Як розповів Михайло Демида, оперативники перевіряють осіб, які могли розповсюджувати, а також встановлюють, у який спосіб наркотики потрапили на територію області. Також, за його словами, п'ятьом тернополянам висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Трьох затриманих представляють адвокати обласного центру з надання безоплатної правової допомоги. Директорка цього центру Ірина Хондогій повідомила, що давати коментарі ці адвокати відмовилися. Голову Теребовлянської райдержадміністрації сьогодні призначив президент України Володимир Зеленський. Ним став Ярема Шатарський. Розпорядження про це призначення сьогодні розмістили на офіційному інтернет-представництві президента. Інформацію нам підтвердила речниця Теребовлянської райдержадміністрації Леся Дида. Яремі Шатарському 56 років, він підприємець.
член народного контролю. Народився в Тисманиці Івано-Франківської області. З 1989 року проживає в Тернополі. Працював у Тернопільській міськраді та облдержадміністрації. Також у Комітеті Верховної Ради з питань корупції та організованої злочинності. Одружений, має двох синів. Згідно з декларацією у власності чоловіка, земельна ділянка площею 693 квадратних метрів в Яблуниці Івано-Франківської області, вартість якої не вказується. Гараж площею 43 квадратних метрів в Тернополі, вартістю 29 978 гривень. 25% квартири на 89 квадратних метрів у Києві. Вартість його частки майна – 61 538 гривень. Також він має квартиру на 107 квадратних метрів у Тернополі. Її вартість – 319 926 гривень. І ще є власником 50% майна двох приміщень у Тернополі. Кожне з них має більше 50 квадратних метрів та вартує понад 70 тисяч гривень. Співвласниками квартири в Києві є дружина та сини, інших приміщень – дружина. У власності дружини Єреми Шатарського також є три земельних ділянки в Петрикові Тернопільського району, площею понад 300, 500 та 700 квадратних метрів, вартість яких не вказана. Сьогодні в селі Дички Великогаївської громади відкрили відреконструйоване приміщення, де діятимуть офіс старости та фельдшерсько-акушерський пункт. Про це розповіла начальниця фінансового відділу Великогаївської сільської ради Наталія Бойко. За її словами, раніше в цьому приміщенні був лише ФАП. Оскільки будівля мала тріщини, її розібрали до фундаменту та збудували нову. Так, підтримали якраз. Так, будь ласка, ось так. Я радий, що сьогодні завітало стільки прекрасних людей на відкриття такого прекрасного закладу, який буде працювати на території Великогаївської об'єднаної громади і села Дичків і Красівки. На відкриття прийшли близько сотні місцевих жителів, повідомила староста Наталя Баньковська. Серед них вчителька математики Дичківської школи Ольга Махінка. Це для жителів села Дичків надзвичайно важливо, тому що в селі дуже багато стареньких людей, село близьке до міста, молодь майже у місті. За минулий рік, 19-й рік, в селі померло 19 жителів, а народилося тільки троє. Тому медична допомога нам в селі надзвичайно потрібна. Так само надзвичайно важливий офіс старости в селі. Тому що старим людям до Великогаївської сільської ради важливо добратися, хоч там є і автобус, і все, але їм важко. А тому тут на місці надаються всі адміністративні послуги. Відремонтоване приміщення має два входи – для ФАПу та офісу старости. Тут працює староста двох сіл – Дичкова та Красівки – Наталя Баньковська. Жінка каже, що на цій посаді працює з 2016 року. В її окрузі – 1088 місцевих жителів. Посада старости полягає в тому, це є координація всіх питань, які стосуються сіл, між керівництвом, між головою і між жителями. Нашої громади і між жителями сіл. Питань, ви знаєте, дуже багато, тому що останні роки в селах, можна сказати, в основному ні ремонти доріг не проводилися, ні будівництво ніяких нових об'єктів не проводилися. Також ремонти не проводилися, ми можемо сказати, і шкіл, і фельдшерсько-акушерських пунктів, і нашої, як кажуть, будинків культури. А зараз, як кажуть, за 4 роки створення, відколи створена громада, дуже багато, я хочу сказати, що в селах зроблено роботи. Це фельдшерсько-акушерський пункт. Тут працює фельдшер Андрій Зафігурний. Він обслуговує 500 пацієнтів, жителів села Дичків. Ми зараз знаходимося в кімнаті дитячій і маніпуляційній. Тут у нас є пеленальний столик для маленьких дітей до року. В нас тут є вага дитяча для маленьких діток. Холодильник, де зберігаються вакцини, маніпуляційний столик, де ми розводимо лікарства як для дорослих, так і для маленьких діток. У фельдшерсько-акушерський пункт двічі на місяць приїжджатиме та працюватиме сімейний лікар, каже фельдшер Андрій Зафігурний. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Приміщення реконструювали 2 роки та завершили роботи в грудні 2019 року. Вартувало оновлення 2 мільйони 857 тисяч 595 гривень, каже Наталія Бойко.
Вулиці Горького та Пасічного в Кременці перейменують. Таке рішення прийняли на громадських слуханнях у районному центрі. Про це розповів міський голова Кременця Олексій Ковальчук. За його словами, вулицю Пасічного перейменують на честь барда, першого публічного виконавця гімну України Василя Жданкіна. Вулицю Максима Горького на честь армрестлера, чемпіона України, Європи та світу з рукоборства Андрія Пушкаря. Вулиця Пасічна, там, де безпосередньо проживав Василь Жданкін, також не пересічена особистість, я також його особисто знав, хороша людина, велика людина, знатна людина. І він один самий перший, коли перший фестиваль був «Червоний рут» в Чернівцях, він виконав гімн України. В ті часи Союзу це було непросто, це було знаково, але він це зробив. Цей сквер Максима Горького і вулиця Максима Горького, є таке бажання мешканців і їхня добра воля. Вчора саме відбулися попередні громадські слухання для того, щоб запустити процедуру реалізації цього проєкту. Зокрема, зробити погруддя Андрія Пушкара, зокрема, в комплексі назвати і стадіон імені його імені. Крім того, ми вже маємо дитячу спортивну школу, яка названа в честь його імені. Вдова Андрія Пушкаря Світлана прокоментувала перейменування вулиці Горького в Кременці на честь її загиблого чоловіка Андрія. Приємний жест вшанування пам'яті Андрієвої пам'яті в цьому місті, місті, яке він надзвичайно любив. Ви, напевно, знаєте, що Андрій об'їздив дуже багато країн, континентів, був майже на всіх, але найбільше любив Кременець. Кременець, Тернопіль – це були його міста. Він сюди повертався завжди і він казав, що такого відчуття піднесеності, такого піднесеного духу він не переживав ні в одному куточку світу, ніж він переживає вдома. Василь Жданкін загинув у дорожньо-транспортній пригоді 2 вересня 2019 року в Кременці. Він був учасником товариства «Лева» театру-студії «Нежурись» у Львові. У 1989 році на фестивалі «Червона рута» він отримав гран-прі. Виконував пісні на слова Тараса Шевченка, Богдана Ігоря Антонича, Богдана Лепкого та народні. З 1990 року концертував як кобзар. Андрій Пушкар – український спортсмен, 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів. Володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. Народився в Кременці, навчався в Тернопільському національному економічному університеті. З 2005 року працював там тренером з армспорту. Загинув у дорожньо-транспортній пригоді на Рівненщині у 2018 році. Йому було 33 роки. Садночниця Юліанна Туницька з Кременця, яка виборола 5-те місце на 3-х зимових юнацьких олімпійських іграх у швейцарській Лозанні, повернулася додому. На змаганнях вона виступала у дисципліні «Одиночні сани». Змагалася з 24 юними спортсменами світу. Сьогодні з нею поспілкувалися наші кореспонденти. Це санна траса у Кременці. Тут Юліанна Туницька тренується перед змаганнями. Дівчина розповідає, як прийшла у санний спорт. Привів мене тренер Світлана Кравчук в 6 класі. Вона набирала групу, прийшла в клас, покликала. Ну, я почала займатися, там, спустилася 7-го віража, сподобалось, прийшли змагання, виграла 2-е місце. Сподобалось вигравати, хотіла вигравати, тому так прийшла любов далі. Це був виїзд на філ. Тоді вже я знала, що таке санний спорт. Це зовсім, ну, це не є Кременець, це не ролики, це полози. І, ну, там я знала, що таке санний спорт, там вже швидкість інша, нові траси, потрібно нове вивчати. Юліанна Туницька каже, за 6 років заняття санним спортом брала участь у європейських та світових змаганнях. Перше місце серед дорослих на чемпіонаті України, також чемпіонка України серед юніорів, серед своєї вікової категорії, також чемпіонка Кубку світу серед юнаків А, також срібна призерка Кубку світу серед юнаків, так, що проходила минулий рік в Швейцарії. Юліанна Туницька показує свої перші сани. Це є самий корпус-обтікач. Під кожного спортсмена він підпирається індивідуально, а чи він має добре лягати, щоб зручно було керувати плечима. Далі це йдуть дерев'яшки. На них кріпляться полози, або, якщо це літо,
це ролики. Тренерка Юліани Туницької Світлана Кравчук розповіла, що потрібно для того, щоб здобути ліцензію для участі у зимових юнацьких олімпійських іграх. Основною умовою це була участь як мінімум на трьох етапах Кубка світу, і на трьох етапах ти мав фінішувати і здобути 10 поінтів. Тобто це було відносно неважко, але якщо, наприклад, ну, були такі траси, що ти міг просто помилку отримати, перевернутися і рахуй, в тебе фініша вже немає. Але відносно Юліана зразу була лідеркою серед жінок в своїй країні. Збували ми ліцензію, це були етапи до самої Олімпіади. Це були два етапи в Австрії, два етапи в Кінзеї. Там здобували ліцензію всі спортсмени, ну і там її здобула я. І далі в нас ще був ще один етап в Альтенберзі в Німеччині. Там, ну, просто вже без виконання ліцензії. Там я її виграла, перше місце зайняла. Зараз спортсменка готується до етапу Кубку світу та Чемпіонату світу. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Зазначу, зимові юнацькі олімпійські ігри розпочалися 9 січня та завершилися сьогодні. Тернопільщину на змаганнях представляли 7 спортсменів у 4 видах спорту. Це біатлон, лижне двоборство, стрибки на лижах з трампліна, двомісні та одномісні сани. Найвищого результату серед спортсменів Тернопільщини досягла саночниця Юліана Туницька. Загалом Україну на змаганнях представляли 39 спортсменів у 12 дисциплінах. Українські спортсмени вибороли 3 нагороди – золото і срібло в хокеї 3x3, бронзу – у фігурному катанні, повідомив заступник голови обласного осередку Національного олімпійського комітету Віталій Ігнатенко. Треті зимові юнацькі олімпійські ігри відбувалися у швейцарській Лозанні. Заявки на участь в іграх подали 1880 спортсменів. З них 940 юнаків і стільки ж дівчат, повідомила Світлана Кравчук. За її словами, вони змагалися в 16 дисциплінах із 8 видів спорту. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.